9 грудня в Парижі пройшли перемовини за участю лідерів Росії, Франції та Німеччини. І це перший саміт нормандської четвірки за 3 роки. Віталію, який головний підсумок перемовин в нормандському форматі для України? Останні місяці я тут, весь час відповідаючи на питання, що буде під час нормандського саміту. Відповідаючи на питання як прихильників чинного президента, так і його опонентів. Весь час говорив, що нічого не буде, ні до чого не домовиться, цей саміт нічим не закінчиться. Ніхто не хотів це повірити, тому що прихильники президента вірили, що він здійснить чудо, а опоненти президента вірили, що він може піти на зраду. Але ви розумієте, є очікування, а є реалізм. Я просто весь час намагаюся запропонувати інструментарій аналізу дій президента України Володимира Зеленського. Як тільки всі будуть погоджені з моєю формулою, нам всім відразу стане легше жити. Формула Портникова. Формула Портникова, яка полягає в тому, що Володимир Зеленський не є професійним політичним діячем. Не є людиною, яка взагалі колись цікавилася політикою до того часу, як вирішила взяти участь у президентських виборах 2019 року. Це звичайна людина, як всі ми з вами, або всі ті з нас, що ніколи в житті не цікавилися політикою як професією, і тому мають про політику звичайне людське обивательське уявлення. В цьому немає нічого поганого. І нічого прикрого, і нічого образливого. Ну, звичайно, до того моменту, як ти не стаєш керівником країни і не починаєш відповідати за життя і смерть мільйонів людей. Я просто розумію, от якщо реконструювати події, які були, в моїй голові, можу їх реконструювати во всіх головах, в моїй голові, в голові Путіна і в голові Зеленського. Буде 3 голови. І розумію, що відбулося. У Володимира Зеленського було щире бажання познайомитися з Володимиром Путіним. Тому що він щиро вірив, я в цьому впевнений, я навіть поліграф можу пройти, що якщо він зустрінеться з Володимиром Путіним, він його в усьому переконає, він його підштовхне до закінчення війни. Ну тому що Путін вже звичайна людина, він може просто не усвідомлювати, що люди гинуть, що трагедія, що люди залишаються без домівок. Він все це розкаже, очарує його, тому що він дуже симпатичний і позитивний. І все на цьому закінчиться. Можна сказати, як Зеленський міг про це думати? Він що, не знав, що війну Путін почав? Ну, може, він про це просто не думав. Ви інколи не думаєте, що людина не замислюється про те, що про що ви не замислюєтеся. Ну, різні інтереси людей. Ви думали про війну, він думав в цей час, як зняти кращі серіали, порадувати вас на Новий рік. Ну, у людей різні напрямки, думок. Ну, от в нього була така ідея про Путіна. Його соратники, співробітники, яких він надсилав до Москви, вони розуміли, що шеф бажає зустрітися з Путіним. Просто зустрітися з Путіним. І вони погоджувалися на будь-які пропозиції, які їм пропонували, там, не знаю, там, пан Козак чи пан Сурков, тільки щоб виманити Путіна з Москви до Парижу. Тому що Путін казав, я не поїду, ви пам'ятаєте, я не поїду, поки не буде якихось реальних результатів. Якщо б вони йому, Путіну, сказали, що не буде реальних результатів, він би не поїхав зустрічатися з Зеленським, не поїхав би з ним знайомитися. А Зеленський хоче з ним познайомитися. Ідея така, що як тільки Зеленський бачить Путіна, а Путін Зеленського, і Зеленський так, знаєте, робить такою, ну я знаю, так очима, я не знаю, чимось зробить. І все! Значить, треба його виманити в Париж. Знаєте, як ця дудочка для цього пацюка. От вони грали, значить, на дудочці. У, Єрмак на такій дудочці, ще хтось на такій дудочці. І, значить, Путін собі, значить, вже йде. Приїжджає до Парижу і бачить, що нічого немає. Не домовляються з ним. Все те, про що говорили, натякали, що про все домовляться, там все зроблять, будуть прямі там перемовини з ДНР, ЛНР, не знаєте, про що вони говорили в куларах. Ніякої карети і сукні, тільки гарбуз і лахміття. Тільки гарбуз і лахміття. Зеленський дивиться на Путіна. А Путін, оказується, не такий чудесний чоловік, який все розуміє, і не очарован. Все. Завіса. Бал закінчено. Ми з вами опинилися в реальному житті. Разом із Зеленським. Не цікаво, звичайно, в реальному житті. Набагато красивіше в серіалі «Слуга народу». Але це реальне життя. Де ми реально опинилися? Як це не дивно звучить, ми з вами опинилися в 2016 році. На саміті Нормандської четвірки 2016 року у Берліні.
в якому брали участь президенти Порошенка, Оланд, Путін і канцлер Меркель. Що після цього саміту було вирішено? Ви пам'ятаєте, Марія? Ви вже, напевно, забули. Явно було вирішено припинити вогонь. Припинити вогонь. Розвести війська у трьох точках. Неймовірно. Три роки потім їх розводили. Ось всі ці рішення, які були ухвалені після обрання президентом Зеленського, Станиця Луганська, Золоте, Петровське, це ще рішення Берлінського саміту 2016 року. Вони три роки поспіль здійснювалися. І звільнення, прискорити ж кроки по звільненню військовополонених. На новий рік, 2017 році, якщо ви пам'ятаєте, дійсно було звільнено аж 300 осіб. Пам'ятаєте? Через рік після Берлінського саміту. Тому що рішення ухвалили, але щоб узгодити кількість, перелік і таке інше, знадобився рік і знадобилося бажання Володимира Путіна збільшити популярність свого давнього приятеля на прізвище, ми знаємо, Медведчук. Це ж він був відповідальним за цей обмін. І він відбувся. По суті, це все. Я весь час казав, що може зробити Зеленський, в принципі, в своїй політичній кар'єрі. В нього є два шляхи. Один шлях називається «Я граю роль Порошенка». Інший шлях називається «Я граю роль Януковича». Ну, знаєте, здається, що другий йому не дуже подобається. Другий йому не дуже подобається, та я й не думаю, що він зможе грати Януковича. Слухай, для того, щоб грати Януковича, треба пройти вогонь, воду. Школу українських пенітенціарних органів і таке інше. Тут не до гри. А роль Порошенка, вона відразу починається, коли ти знайомишся з Путіним. Слухайте, знову-таки, нагадаю вам. 2014 рік. Перша нормандська зустріч. Петро Порошенко впевнений, що він зустрінеться з Володимиром Путіним, зможе з ним домовитися. Він легітимний президент України, вже відновлено владу. Він сильний дипломат і політик, він може знайти підходи. Він приїжджає до Нормандії, виявляється, що з Путіним ні про що домовитися не можна. Починаються судоми цих переговорів, які врешті-решт закінчуються 2016 роком Берліном. І розумінням, що домовленостей не буде. Ну тут просто все це відбулося набагато раніше. Насправді, для того, щоб переконатися в тому, що немає можливості про щось домовлятися з Путіним остаточно, тодішньому керівнику України потрібно було приблизно 2 роки. Він намагався підтримувати цей діалог. Врешті-решт цей діалог обрубав Путін. Чому? Тому що йому не потрібно домовлятися, йому потрібна капітуляція. Зеленський пішов на капітуляцію? Ні. Збирався йти на капітуляцію? Ну, я вважаю, що ні. Та й навіть якщо б збирався, ви ж бачили, що вже починався суспільний рух. Але знову-таки, я не підозрюю Зеленського в цьому. Я підозрюю Зеленського в дитячій наївності. Оце в мене таке, знаєте, відчуття, що я вчитель, який в школі. І ось маю пояснювати людям, чому мій учень там в 3-4 класі ну так себе веде, що він взагалі хороший хлопець, але він важкий підліток, він не читав ось цих оцих книжок, не читав підручників. В принципі, він хороший, в нього хороші наміри. Ну він просто не розуміє. Ну почекайте, ну він подорослішає. Ну буде не в 4 класі, а в цьому вже все вивчить і все зрозуміє. Ну єдине, що від цього мого учня 7-класника залежить, чи залишиться в живих мої слухачі. Це щось неймовірне взагалі. Я себе відчуваю. Чесно кажучи, от я мав би себе не відчувати ідіотом, але я себе в таких ситуаціях, коли все відбувається так, як я кажу, через кілька місяців, тому що інакше відбутися не може, тому що це здоровий глузд. Я себе відчуваю повним ідіотом. Тому що я ніяк не можу зрозуміти. Ну що, люди не можуть скласти 3 плюс 3 плюс 3? Ну як? Ну чому це має бути 10, якщо це 9? Ну що, як це ще пояснити? Віталію, до речі, перед тим, як ми перейдемо до нудного і розберемося, що прийняли по конкретних пунктах і що означають основні пункти цього підсумкового комюніке, я хотіла б, щоб ми поговорили трошки про веселе. От журналісти відмічали, що Макрон, вітаючись, цілував Путіна, що Путін тупцяв ногою і був такий непромошений. Він завжди ногами. Там ногами обидва відігравали кренделеї. Путін і Зеленський. А Ангела Меркель взагалі, пробачте мене за ці подробиці, але обняла ногами стілець з двох сторін. Щоб не гратися, як чоловіки. От, і, наприклад, Зеленський прикривав долоною підборіддя, і всі активно аналізують в ЗМІ ці риси, що вони можуть значити, запрошують фізіогномістів, що означало вираз обличчя. Наскільки це все важливо? І все ж таки, от, наприклад, Арсен Аваков також приїхав в Париж з офіційною делегацією, коментував поведінку президента так, говорив, що Зеленський молодець, жорстко і правильно тримав позицію, зради немає.
тримає все правильно і взагалі тримався Зеленський просто супер. Наскільки все ж таки, на вашу думку, Володимир Зеленський гідно представив Україну? Там Аваков говорив, що він навіть на Лаврова покрикував. Слухайте, це не Олімпійські ігри. В таких історіях важливо не те, хто кого гідно представив. В таких історіях важливо, якого результату досягли ми на саміті. Ніякого результату реального ми на саміті не досягли. Я не можу сказати, що ми щось здали, але я не можу сказати, що ми щось здобули. Тому що всі ці подробиці комюніке не мають взагалі ніякого значення. Ось ми говоримо, от ви бачите, така може бути катастрофа, ми імплементуємо в законодавство про особливий статус окремих районів, Донецької, Луганської областей, формулу Штайнмайєра, яка передбачає те, як буде діяти особливий порядок самоврядування в цих районах. Але я перепрошую, цей закон може бути застосований тільки в разі, якщо буде вирішено питання безпекового компоненту. А воно не буде вирішено. Ну, зрозумійте це врешті-решт. Ну, ця історія на десятиріччя. Ну, нічого не буде. Ну, заспокойтеся вже. Ну, звикніть жити в державі, яка буде воювати так чи інакше роками. Що мене турбує, якщо чесно сказати? В результатах цього саміту. Не те, як хто на когось дивився, і не те, як хто вовтузився там ногами під столом. Це, врешті-решт, хтось може сказати Зеленському з технологів, що треба тримати ноги міцно. Путіну вже ніхто ніколи не скаже, тому що він весь час цими ногами грається, як руками, я б сказав. От, знаєте, є народи, я до одного з них належу, і ви це прекрасно знаєте, які розмовляють ногами. Руками, я перепрошую. А виявляється, що є певні люди, які розмовляють ногами. Руки в них так прямо, як на плацу. Як у Путіна, він же такий весь на плацу. А ноги бігають. Так таке враження, що він легкоатлет такий. Слухайте, але ж його ніхто не перевчить, тому що він що хочете своїми ногами не і робить. Це ноги Росії. І що, якщо говорити про серйозні речі, що мене турбує? Я побоюся, що Росія, Кремль, може вирішити, що вони не дотиснули Зеленського, і що його треба дотискати, і що це може призвести до нової ескалації військової. Ось що мене дійсно турбує. Тому що ви бачили, що відразу після цього саміту почалися обстріли в Станиці Луганській. Там і так 11 обстрілів там було в четвер. А ми сказали, ну будемо готувати зміни до мінських домовленостей. Ну, це в Росії сказали, які зміни? Ніяких ви що, здуріли? Ну, звичайно, тому що Росія не бажає ніяких змін. Їй потрібно, щоб мінські домовленості існували, як існували. Нам теж потрібно. Тому що, знову таки, з чого мови ми ходимо? Я завжди виходив з тому, що мінські домовленості дозволяють зберігати санкції. Росія виходить, що мінські домовленості дозволяють зберігати ДНР. Розумієте? Це різні рівні зацікавленості. Ми хочемо зберігти санкції, вони хочуть зберігти ДНР. Тепер питання інше. Навіщо нам ці санкції? Я скажу вам, навіщо. Ці санкції є певною гарантією того, що вони далі не попруться. Тому що ми весь час розмовляємо в категоріях, треба, щоб вони звільнили наші території. А я пропоную перенести все ж таки акцент на інше питання. Треба, щоб вони не захопили нові наші території. Це теж потрібно. Тому що якщо вони захоплять нові наші території, там знову будуть гинути люди сотнями, якщо не тисячами. Знову буде хвиля біженців, тисячі, якщо не десятки тисяч. І нам потрібно, щоб санкції міжнародного співтовариства утримували Росію від нових агресивних дій. План дуже простий в мене. План Портнікова, не план Зеленського. Треба зробити все можливе, щоб утримати Росію від нових агресивних дій. Щоб припинити будь-яку можливість обстрілювати наші позиції, вбивати наших людей. Ось для чого потрібні санкції. Але не потрібно разом із цим, я не створював собі ілюзій, що я можу вирішити процес дезінтеграції цих територій назад до України. Але я б вважав, що мій час наступить, мій можливий, як президента України, але може мого наступника, я не знаю кого, тоді, коли зміниться влада в Кремлі. Я був би готовий до перемовин з наступником Путіна про інтеграцію Донбасу. Тому що я розумів би, що наступник Путіна, на відміну від Путіна, не пов'язаний всіми цими політичними зобов'язаннями. Але якщо ти хочеш жити в турборежимі, якщо ти кудись поспішаєш, як пропелер, то врешті-решт цей рух, він може призвести не до поразки ворога, а до твоєї власної поразки. Потрібно просто виважено поставити ситуацію. Я думаю, що зараз вже час. Після Парижу треба зробити переоцінку цінностей.